І через кризу Берлусконі не випустить музичний альбом. Прем'єр-міністр Італії відклав реліз через економічну та політичну кризу в країні. Диски з любовними баладами під назвою «Справжнє кохання» Берлусконі збирався презентувати у жовтні в Мілані, але переніс дату. Цікаво, що автором текстів пісень є сам керівник уряду. Він співає італійською мовою. Однак деякі фрази звучать на неаполітанському діалекті. Автор музики – співак Маріано Апичела, з яким прем'єр-міністр співпрацює з 2003 року. Разом вони неодноразово давали концерти на віллі Берлусконі в Сардинії, де серед гостей можна було побачити Володимира Путіна, Тоні Блера та Джорджа Буша-молодшого.